Коротко доповідаю про стан справ у місті на ті запитання, які задавали в мережі Facebook і в інших мережах, готовий відповісти. І зараз хочу розпочати з об'єктів критичної інфраструктури. Як зазвичай, водопостачання у нас незмінно подається майже всі мікрорайони міста цілодобово. Є графіки відключень. На сьогоднішній день Черкаська область живе по графікам червоним. Від того, що у нас, можливо, десь не застосовуються червоні графіки, а фактично застосовуються зелені або жовті, по-різному відбувається. Я хочу подякувати енергетикам, Укренерго, що все ж таки, незалежно від погодних умов, сьогодні у нас мінусова температура, але ми дякуємо за те, що у нас є світло, тепло, вода в оселях. Об'єкти теплопостачання також працюють без змін, всі котельні міста у нас працюють, в нічний період не вимикаються, а в день, звичайно, живемо по графікам, по тим, яким живе вся Черкаська область і все місто Сміла. Вивезення сміття також відбувається згідно графіків в приватному секторі, також згідно графіків в багатоквартирних житлових будинках, збоїв немає, тому я дякую всім комунальним службам за роботу і, звичайно, енергетикам. Деякі там черкаські видання, деякі наші мешканці цікавилися тим, що Смілянське комунальне підприємство «Теплокомуненерго» уклало договір на 540 тисяч гривень на надання послуг крана-маніпулятора. Хотів би відповісти, що в минулому році так дійсно були ціни, в минулому році на початку року, коли були паливно-мастильні матеріали, зовсім за іншою ціною була ціна крану-маніпулятора, який ми винаймаємо у фізичної особи підприємця для усунення аварійних потреб. Одна ціна зараз 900 гривень за годину. Хотів би зазначити, що дійсно 900 гривень за годину. Хто цікавиться цією темою, хто наймав колись кран-маніпулятор, той знає, хто наймав взагалі спецтехніку, той знає. На сьогоднішній день найдешевша ціна по місту Сміла, цінова пропозиція на кран або кран-маніпулятор – це 1000 гривень. І вона стартує від 1000 гривень і продовжує 1100-1200. З даним підприємством «Теплокомуненерго» працює вже не один рік. Про те, що даний маніпулятор коштує 25 тисяч доларів або 15, або 20, різні там чутки ходять. Я хотів би зазначити, що це неправда. Кран-маніпулятор ми винаймаємо відповідно з водієм, відповідно з необхідними працівниками, відповідно, який заправлений, який обслуговується тим фізичною особою підприємцем, платимо за фактичне використання годин. І це не означає, що 540 тисяч гривень комунальне підприємство вже перерахувало цьому підприємцю. По факту використання крану маніпулятора, чим менше в нас буде поривів на теплопостачання, чим менше ми будемо наймати, тим менше коштів використаємо. В кінці року, 23-го, обов'язково комунальне підприємство відзвітується про використання коштів на різні потреби, не тільки по крану маніпулятору. І тому ціна це може бути, вірніше, сума договору значно менша, ніж укладений договір, тому що, повторюю, що ми по факту використання. Крім того, зазначили, що комунальне підприємство КП «Водгео» хоче придбати автомобіль легковий за 200 тисяч гривень. Хотів би наголосити, що комунальне підприємство дійсно надає послуги з водопостачання і в тому, що ми придбаваємо легкові автомобілі, спецтехніку. Я поганого в цьому нічого не бачу. Це беушний автомобіль, який буде для служби постачання, перш за все, який буде займатися поставкою товарів на підприємство, який буде здійснювати закупівлі на підприємство, який буде надавати послуги тому самому по доставці цих товарів для аварійних бригад. Не розумію такого ажіотажа, тому що, якщо ми хочемо, щоб на велосипедах ми їздили, давайте будемо їздити на велосипедах, тоді в нас не буде цілодобового водопостачання. Якщо ми хочемо реагувати на моментальне усунення поривів по воді, по теплу, ми не обійдемося, звичайно, ні без спецтехніки, ні без техніки, яка буде для забезпечення того чи іншого товару або того чи іншого обладнання. Тому я не створював би ажіотаж над цими питаннями. Якщо ви цікавите, хто цікавиться, можете зайти в систему ProZorro. Дуже багато комунальних підприємств наші закупають, в тому числі за кошти міського бюджету. Ми допомагаємо комунальним підприємствам, будемо далі продовжувати допомагати. За 2,5 роки нашої роботи, я думаю, що всі замітили покращення в послугах з водопостачання, всі замітили покращення в послугах з вивезення сміття, в благоустрої нашого міста. У нас, незважаючи на воєнний і військовий час, у нас на жоден день ми не зупинилися, на жоден день ми продовжуємо роботу нашу, надавати послуги. Крім того, скандальні питання, скажімо так, які мені задали, це вирізка аварійних дерев.
люди жалкуються, що вирізаємо аварійні дерева, ті, які, на їхню думку, не являються аварійними, а ті, які аварійні, на їхню думку, не вирізає комунальні служби або інші служби. Я звертаю ще раз, якщо на вашу думку це аварійне дерево, звертайтесь, будь ласка, в управління житлово-комунального господарства. Обов'язково виїдуть спеціалісти екологічної служби, які перевірять, аварійне воно або не аварійне. Ми обов'язково кожне дерево направляємо, приїжджає представник з обласної екологічної служби, який надає свою оцінку, вимічає дані дерева. І тільки після цього ми робимо відповідні роботи по коронуванню або по видаленню аварійних дерев. Дійсно, по незалежності 90 на цьому тижні було видалено дерево, ялинка. Звісно, воно візуально живе, візуально здорове. Але аварійність дерева визначається не в тому, що воно живе або здорове, а воно може рости на мережах комунікацій, на мережах близько до будинку, чим порушує конструкцію будинку, чим може порушити корнева система деформацію будинку. Тому воно вирізано не за те, що воно живе і здорове, а за те, що воно заважало будинку і могло деформувати будинок і створити аварійну ситуацію. Коронування дерев, яке здійснює комунальне підприємство по вулиці Тараса Шевченка, дійсно ми робимо коронування, тому що каштани, липи, ті дерева, які вже вони старі, їх потрібно відкоронувати. Влітку обов'язково вони розпустяться. В минулому році права сторона, яка була прокронована по вулиці Тараса Шевченка, я хотів би зазначити, що жодне дерево не померло, жодне дерево не всохло. Тому ми в відповідності до правил утримання зелених насаджень здійснюємо це коронування в відповідний період. Цей відповідний період до 1 квітня відбувається, тоді, тому що після 1 квітня йде сокопускання в дерев і коронування неможливо здійснювати після 1 квітня. Тому ми відповідно проводимо цю роботу з благоустрою. Звичайно, одночасно видалити всі аварійні дерева неможливо, в кого є які заявки, але ми будемо реагувати. Давайте, будь ласка, свої заявки до управління житлово-комунального господарства. Ми обов'язково, спеціалісти виїдуть і при можливості будемо видаляти або коронувати дерева. З приводу наших медичних закладів, хотів би зазначити, що також працює і первинна галузь, і вторинна галузь, і стоматологічна поліклініка. Зокрема, за січень місяць в міській лікарні на стаціонарі проліковано 770 осіб, в поліклінічному відділенні було надано послуги 3530 осіб. З них і в тому числі і внутрішньо переміщені особи. Нагадаю, що у нас діє кабінет комп'ютерної томографії в міській лікарні. Якщо це за направленням лікаря, якщо людина перебуває на стаціонарному відділенні, це безкоштовно надається послуга. Якщо за направленням лікаря сімейного або просто людина хоче здійснити комп'ютерну томографію, то це відбувається за кошти, але ціна адекватна, це дешевше, ніж в приватних кабінетах комп'ютерної томографії. Так, зокрема, за січень місяць у нас відвідало 203 людини. Наш кабінет комп'ютерної томографії, лікарня працює в звичному режимі. На цьому тижні ми плануємо максимально, на наступному ми говорили про те, що нам було презентовано завдяки народним депутатам Завітневичу Олександру та Нагорняку Сергію, нам було презентовано генератор на поліклінічне відділення. Я думаю, що найближчим часом ми його обов'язково запустимо, обов'язково він буде працювати і поліклінічне відділення буде зі світлом, в незалежності від графіку відключення електроенергії. Коротко, у мене все. Є запитання підприємців? Так, з'явилося ще запитання. Прошу допомогти оскаржити неправомірні дії теплової організації і здійснити перерахунок нарахованої плати за тепло в багатоквартирних будинках без лічильника. На початку опалювального сезону 2022-2023 року Сміла Комунтеплоенерго запровадили нову формулу підрахунку теплової енергії для таких будинків. Зазвичай така методика застосовується при проєктуванні будинку і для нарахування оплати за тепло неправомірна. В результатах таких злочинних дій оплата виросла в 5-6 разів в порівнянні з минулим сезоном і в 5-6 разів більше реальний. Звертаюсь до даного дописувача в черговий раз, це вже не перше питання. Будь ласка, зазначте, який будинок, зокрема, адресу точно будинку. Обов'язково виїдемо, обов'язково індивідуально розглянемо дане питання. Є така проблематика, цих будинків не дуже багато, які без теплового
вузла обліку у нас знаходяться, але обов'язково в індивідуальному порядку вирішимо. Будь ласка, зазначте, якщо ваша ласка, якщо можете написати офіційне звернення по даному питанню, щоб воно відбувалося, перебувало на контролі особисто у мене, моїх заступників. Будь ласка, зазначте, направте в 7-й кабінет або по пошті, або за електронною адресою, електронним зверненням, будь-як. Зазначте, будь ласка, адресу. Ще в прямому ефірі щойно з'явилося питання. Доброго дня, Сергію Васильовичу. Є можливість та нагода розірвати договір з Лихолаєм Віктором відносно приміщення будинку побуту. Ця особа за тривалий час не виконала жодної умови договору. Він шахрайським шляхом заволодів цим комунальним приміщенням шляхом оренди на тривалий час. При цьому сам збагачується, а містяни страждають. Паном Лихолаєм було знищено понад 30 робочих місць. Дане приміщення в цей важкий час можна дати багато користі місту або виставити прозоро на аукціон. Згоден, погоджуюсь, що можливо на даний час воно б набагато більше принесло користі нашому місту, зокрема бюджету Смілянської міської територіальної громади. Але, на жаль, дане приміщення ще на початку 2000-х років було передано в оренду шахрайським, не шахрайським способом. Я не орган, який може вирішувати ці шахрайські дії чи не шахрайські дії, але відповідні рішення були прийняті виконавчим комітетом тодішнього скликання, сесією Смілянської міської ради, депутатами Смілянської міської ради тодішнього скликання. Укладений договір оренди на дане приміщення з даним підприємцем. На сьогоднішній день договір оренди носить юридичну силу, на сьогоднішній день договір оренди розірвати в односторонньому порядку неможливо. Тому є такі прецеденти, і в нас дуже багато таких прецедентів по місту, скажімо так, які ми, я не буду нагадувати, і КП «Водгео», і «Сміла Комунтеплоенерго», і «Енергоінвест», які ми сьогодні вже 2,5 роки, але ми дані питання до кінця на 100% по деяким питанням не можемо вирішити, тому що за попередників ми не несемо, скажімо так, відповідальності, але ми працюємо над даними питаннями, деякі питання нам вдається вирішувати, деякі питання в зв'язку з тим, що вони юридично підковані, мають юридичну силу, на жаль, нам вирішити неможливо. Дякую за запитання, ми, звичайно, ще продублюємо дане питання, ми пропрацюємо, скажімо так, з'ясуємо, що там і як там. Так, звичайно, там був будинок побуту, було комунальне підприємство, працювали люди. На сьогоднішній день воно передано, скажімо так, в приватну власність, на яку, на жаль, міська рада сьогодні 100% попливати не може. Якщо немає запитань, я щиро дякую всім смілянам, дякую за терпіння, дякую за позицію, дякую за свідомість, дякую, звичайно, Збройним силам України, всім хлопцям, нашим смілянинам, які захищають нашу державу. Сьогодні дійсно тяжко на східних, на південних напрямках, на східних це взагалі. Тому я дякую всім Збройним силам України за те, що бережуть наш спокій. Дай Богу вам здоров'я, терпіння, благополуччя. Дякую всім смілянам, енергетикам, комунальним службам. Все буде Україна. Слава Україні!